Привіт всім. Сьогодні відео буде на велосипедну тематику. От Танос покришки. Рекомендую всім. Безкамерна йде покришка. Суцільна. Спеціальний матеріал підібраний, який і не витирається, і разом з тим тримається за поверхню. В комплекті в нас іде відповідно сама покришка. Далі йде он такий кульочок з інструкцією. Зараз достануть. Лопатка монтувальна йде. Потім три різних ширини під різний обід таких пластикових приставочок. Кольорові йдуть. В залежності від обода ви підбираєте по ширині інструкція. Отак воно фізично стає в обід. А так от знімається. Тобто, ви бачите, воно доволі туго йде, відповідно, тримається дуже добре. Тобто, було багато скептиків, які казали, що воно не буде триматися, але хлопці-спортсмени ганяють, тренувальні колеса ставлять і все в них виходить. От починається установка з того, що ми розвернули покришку саму і вставляємо ці піни. Отвори потрібно ставити правильною стороною. От так от у нас був майстер-клас, приїжджав представник, він нам показував, як правильно ставити. Спочатку їх вставили. Далі беремо лопатку і садимо їх до кінця, так щоб вони були рівномірно виступали і справа, і зліва, з обох сторін. Тобто нічого важкого. Далі от Олексій садить її на колесо. Сили, як завжди, не завжди вистачає. От він зараз допомогу в залу просить. Одягнули її. Тепер потрібно її вручну попередньо посадити на місце. Він садить і саму покришку, там в неї є спеціальне ребро з обох сторін. І в даний момент він одну сторону, один край самих цих пінів, вставляє в посадку в обод. Так, от він садить, все, бачите, насідає поки попередньо. То все просто, він трошки потрібно прикласти силу, ну і відповідно не спішити. Далі беремо лопатку, яка йде в комплекті з кожною покришкою, і потрібно защелкнути сам пін в обід. От Олексій бере і щелк. Воно зайшло. Відповідно, так всі наступні застібаємо в обід. Відповідно, вищелкнути його дуже важко. Сама покришка не злетить нікого з колеса. Такого ще не було ні разу. Ну і от довольний клієнт зараз отримує свій велосипед. Візуально дуже класно вийшло. Червоний з білим велосипед, червоні покришки. Танос. В основному вони йдуть під шосе розраховані. Деякі на гібрид і пару варіантів є на вузькі МТБ. Ну, все. Дякую всім.